Yeah.
Пам'ятаю найсвятіша Панна Марія, що ніколи не старалася, як покинула того, хто до Тебе утекає. Тебе на допомогу кличе, Твої опеки просить. Гэтым довером натхнёны до Тебе, о Панна над паннами, Мати нашей Гнуся. До Тебе прихожу, перед Тобою грешный плачучи стою. О Мати Слова, не погоржай словами моими, але почуй их и ласкаво послухай. Аминь. Отче наш, полный милосердности, мы, грешники, просим Тебе, как эпидемия, яка розповсюджується по світі, як найхудший спинилась. Просим Тебе, Боже, обертання здоров'я хворих. Прийми своє владарство тих, хто помер от хвороби, і сутеши їх сім'ї. Підтримай мацу лікарів, які змагаються з інфекцією. Умацовывай и благословляй тех, кто старается контролировать ситуацию. Понизу лекарю наших душах и телов мы отчуваем себя бездопоможными перед этой глобальной угрозой. Але доверяем Тебе и просим, дай нам спокой и здоровье. Мать Божия, заковай нас и опекуйся нами, веди нас в любовь до Твоего Сына. Просим про Христа, Пана нашего. Аминь. Знатей просим милосердного Бога, как милостиво принял покаяние своего народа, и покорно просит о пробачении своих грехов, оказал ему свою милосердность и выбавил от небеспечной эпидемии коронавируса. Права Христа все блюзнерстве, одрожение от веры и зневание от Бога и Костюла. Тебе просим, выслушай нас, Аминь. Милосердный Иисус, будь милостивый для детей Костюла, и ке поступили на суперок голосу сумления, отошли от веры и навыки ее переследовали. Тебе просим, выслушай нас, Аминь. Пробач Боже всех блюзнерств и святотатства, опоганивание костюлов, каплиц, крыжов, образов, реликвий, могилок и всех сакральных речей и месяцев культу. Тебе просим, выслушай нас, Боже, будь милосердным до гонителей веры и верни их на шлях покаяния. Тебе просим, выслушай нас, пробачь Христе грех по делу Твоим один в Костюле. Тебе просим, выслушай нас, прояви свою милосердность Божия за нетерпимость и недоход любовью в справе обвершения Евангелия и взаимоотносин с іншими вероизданиями, народами и культурами. Тебе просим, выслушай нас, пробачь милосердный Отче всяких грех, аморальности, разбурения семьев и забойства ненароженного життя. Тебе просим, выслушай нас, даруй нам, Боже, все грехи, які ми здійснили, и да поможи нам быть Твоими светлыми в ужасном свете. Тебе просим, выслушай нас, выбор, Боже, Беларуси весь свет от небеспечной пандемии коронавируса и одари людей лаской и здоровья души и тела. Тебе просим, выслушай нас, Боже, про заступництво Марии, притулку грешников, просим Тебя о пробачении наших грехов. Пробачаючи всем, кто виноваты перед нами, просим пробачения у Тебя и у тех, перед кем мы виноваты, как замест греху помножалась ласка, и как никто не был выключен из оттенков Твою безмежную любовь. Простую безмежную милосердность выбрал нас от пандемии коронавирусу и его наступства. Просим про Христа, Пана нашего. Аминь. Святый Себастьяне,
Святий Карл Барабей, молися за нас. святий Євгеній Девазело, Молися за нас. святий Андрію Паполя, Молися за нас. святий Алаїсію Ганзака, Молися за нас. святий Року, Молися за нас. святая Францишка Римская, Молися за нас. святая Барбара, Молися за нас. святая Розалия, Молися за нас. Боже, проспасхальную темницу Христа, отупи усих людей, заховывай нас правду Твоей милосердности, как мы постоянно сгадываем читаемница наше разбавление, удостоились отнимать сие клен, раз Христа Пана нашего.
71. По традиции святый Матей был одним из двух, кого выбрали на место Юды Искариота. И он доучился до 11, как разом с ними świadczyć
про Христа у Воскреслого. Поводле традиції, святий Матвій спочатку обвіщав Євангелія у Юдеї, а після цього у Ефіопії, де понес мученицьку смерть, коля 50-го року. Сьогодні, раз заступництво святого Матвія, я молюся у інтенції подяки Богу за отримані ласки для Наталії і Боже благословення на наступні роки. Брат Андрей молиться у інтенції спинення пандемії коронавірусу. На початку цієї Евхаристії перепросимо Бога за наші слабості і занедбання. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что совершил я верный, думкою слова, учинка и занятания. Моя вина, моя верный великая вина. Кому прошу найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Аминь. Милосердный Боже, Ты научил святого Матвея далеко апостола, разъяву доступненство Трида с Твоей любовью, и прими усупольность Твоих обранников, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобой живи и благодарить в едности Духа Святого, Бог образу всем веки вечные.
и сказал: «Браты, належало исполниться словом Писания, якие Дух Святый проказал устами Давида правильно, ставшего проводником для тых, кто сходил Иисуса. Бо Он был залічений до нас и отримав уділ у этом служении». А у книзі Псальмов написано: «Нехай опустеє жилье яблоне, і нехай не буде жихаров у їй. Посаду яблону нехай зойме інше». Там треба, щоб один з тих, хто був з нами увесь час, коли зіставався з нами Пан Єсус, починаючи від Янового хресту аж до дня Його вознесення від нас, став разом з нами свідком Його воскресіння. І поставили двоїх: Юзефа, якого звали Варсава, і прозвали Справедливим, і Матея. І, помолившись, сказали: «Ти, Пане, ведаєш серце усіх, покажи з гэтых двох одного, якого ти вибрав, каб ён заняв місце гэтага служення і апостольства, від якого одійшов Юда, каб пойти своїм шляхом. І дали їм льоси, і випав льос на Матея, і ён був долучен до 11 апостолів». Гэта Слово Божие. Посадить его Пан с князьями народа, посадить его Пан с князьями народа. Хвалите Сулеймана, хвалите имя Пана, нехай буде имя Пана благословлено. Теперь и навеки посадить его Пан с князьями народа, от усходу солнца до заходу, нехай будет прославлено имя Пана, узвышенный Пан над усім народом. Понад небесами слава Ягоная, посадить его Пан с князьями народа. Кто подобный до Пана Бога нашего, який живе на вишинях, який схиляется, как поглядеть на небо и землю. Посадить его Пан с князьями народа, як він подимає бедного з пилу і со смерти узносить убогого, как посадить его с вельможами, с князьями его народа. Посадить его Пан с князьями народа. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я выбрал вас и призначил, как вы шли и приносили плен, и как плен ваш трывал. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія по Матвія. Слава Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Як мене полюбив Отець, так і я полюбив вас. Заставайте ще мою любов. Коли будете заховувати мої заповіді, застанете ще в любові моєї, як і я заховав заповіді Отця моєго і застаю ще у Його любові.
Гэта я сказал вам, как моя радость была у вас, и как радость ваша была полная. Вось заповедь моя, как вы любили один одного, як я полюбил вас. Ніхто не мае большей любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры моя, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Гэта слова. Хвала Тобі, Христе. Сегодня я хотел бы поразважать над темой выбора. Выбор – это такая речаїсність, яка є у житті кожного чоловіка. Є вельми прості вибори, або інакше вибори, які не мають такої великої важності купити ту чи іншу вопратку, з'їсти то чи інше, випити той чи інший напой і так далі, і так далі. А є вибори такі, як у сьогоднішньому першому читанні. Вибори вельми важливі. Вибори, які повинні бути вельми осторожними, тому що наступства цього вибору, вони будуть, мають сенс не тільки для чоловіка, який цей вибір робить, але так само глобальний сенс для супольності, для громадства, для всього світу. І сьогодні я хотів би навіть не те, щоб розважати про сам вибір, але про таке почуття непевності в тим, що вибір здійснений неправильно. І зрозуміло, це почуття у тих ситуаціях, коли вибір був, можна так сказати, древним, негативним, вибір греху. Але більш цікавим, я думаю, сьогодні важливим з'являється розуміння цього почуття, коли чоловік робить вибір, а потім треба було робити. Або зробив вибір, і після починає розважати, чи справді добре я зробив. Це буває у різних ситуаціях. От вельми просто купити той чи інший куток, або ту чи іншу вопратку, а після розважати треба було брати ось ту іншу куртку, яка була со скидкою. І найгорше ця ситуація проявляється у моментах вельми важливих, коли ми приймаємо рішення, які доконаються нашого життя. Прийняти ту чи іншу пропанову праці, зробити той чи інший вибір у своєму житті, пойти той чи іншою дорогою у своїм покликанням, прийняти і злучитися повністю з тим чи іншим чоловіком у Суженському Союзі. Це важливі вибори, але чоловік часто після цих виборів починає бути непевним. Чи так справді добре я зробив? Чи те, що я зробив? Чи те, на що я згодився, те, що я прийняв? Чи так справді це був добрий вибір? Чи я випадково не помилився? Чи випадково треба було інакше попросити, інакше, часами поторгуватися? І по-разному це буває. І чоловік починає жити в таким, по-перше, непевності того, чи так справді добре він зробив. Непевності, яка крок за кроком починає перешкоджати все більше в житті. А
По-другое, чоловік перестає розуміти так далі, так сапраўды, куди мені далі ісці. Бо коли я не ведаю, ці правильно зробив, ці правильно вибрав, то як можу жити далі? Коли у моменті вельми важливо для мого життя я зробив, магчимо, неправильний вибір, то що далі? Як я можу жити далі, коли тепер я так помилюсь? І добре, коли це докранається тільки того, чи я сьогодні апранув зимову куртку чи літню, виходячи на двор. А коли чоловік злучився повністю суженською з іншим чоловіком, коли вибрав святарство, монашський стиль життя, і після приходить питання, а чи добре я зробив? Чи так справді я обрав ту стежку, яку повинен нести? І це питання, воно може вельми шмат принести пірашком у житті чоловіка. Сьогодні в Євангелії ми чуємо слово Христа, слово любові. В сьогоднішньому вельми короткому фрагменті є вспоминається аж 6 разів про любов. І тут є такий момент, в яким Христос каже, это я сказал вам, как моя радость была у вас, и как радость ваша была полна. Заставайтесь в моей любови и любите один одного. Вот эта радость полноты своего життя, и она так само отбивается на наших выборах. Любов, про яку каже Христос, вельми тяжка любов, але вельми потрібна в нашому житті. І не та любов, яку Бог проявляє до нас, але більше наша любов, яку ми проявляємо до інших. Наша любов, яку ми проявляємо до Бога, до іншого чоловіка, до життя, до самих себе. Це так само вельми важливо, бо часами ми можемо любити усіх, але не любити самих себе. Czasami nawet nienawidzić. Гэта любоў, яна вельмі важная в нашым жыцці, таму што гэта любоў, яна прыносіць в наше жыццё радасць і супакой. Тое, што хацеў даць нам Христос. Тое, па што пажадаў даць Христос чалавеку. І гэта любоў, яна асабліва важная у наших выборах. Коли эта любовь будет присутствовать, любовь до Христа, любовь до іншого чоловіка, до громадства, до родины, до самого себе. Коли эта любовь будет присутствовать у сердца, и коли роблячи конкретный выбор, схожаючись на конкретную пропанову, я буду кероваться этой любовью, я ніколи не помилюся. Ніколи не буде зроблено помилки в моєму житті, тому що любов не дозволить мені помилитися. Тому що ця любов, вона не дозволить моєму життю пойти інакше, як тільки так, як жадає Бог. Бо сам Бог буде цією любов'ю. Сам Бог буде тим, хто буде керувати і не керувати. Заставайтесь в моей любови. И когда будете заставаться в моей любови, что вы не попросили, у имя мое отримаете. Это слово сегодняшнего Евангелия. Когда будет эта любовь, я николи не помилюся. Я завсёды зроблю той вибір, який повинен зробити. Вибір, який буде правильним. І коли буду керуватися этой любов'ю, навіть коли вибір буде мені не подобатися, навіть коли цей вибір буде найгорший з тих, яких я хотів, то приймаючи його, я прийду тільки до добра, переміняючи, може, себе, зміняючи самого себе, але прийду тільки до добра.
Про заступництво святого Матея, апостола, узнесем до Христа молитвы о потребах усіх людей. Молимся за святый костел, как ён заўсёды показывал верникам шлях до вечных духовных каштоўнасцяў. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за святого Отца, біскупов и пресвитеров, как яны трывали у любови Бога и апостольской отданности. Тебе просим. Выслухай нас, Славе. Молимся за народ Божий, как ён непохитно заховывал едность за апостольской столицей. Тебе просим. Выслухай нас, Славе. Молимся за людей, якія адышлі от Бога, как яны поднялись с темры граху до светла ласки и правды. Тебе просим. Выслухай нас, Славе. Молимся в интенции подяки Богу за отрыманные ласки для Натальи с просьбой о Божьем благословении на наступные годы. Тебе просим. Выслухай нас, Славе. Просим Бога о ласке милосердности для нашего свету и обспинения пандемии коронавируса. Тебе просим. Выслухай нас, Славе. Молимся за супрацовников службы охраны здоровья, просячи от Божьей подтримки у штуденной працы. Тебе просим. Выслухай нас, Славе. Молимся за нас, тут присутных, как мы, так як святий апостол Матей, завсёды тривали у ласці і єдності з Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Боже, прими наши молитвы про заступництво святого Матея, апостола, учеников Твой костел на всю землі, завсёды радовался едности и спокою. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. принял Бог Отец всего. Нехай Пан Бог принял отряд из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, прими этот далекий Твой костел, приносит Тебе сдержавший святого апостола Матея, и просветлуя веру во свой нас у Твоей ласце, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана наша. Ты пабудаваў касцёл на падмурку апостолу, каб ён быў на зямлі вечным знакам Тваёй святасці.
и сведчу перед усім светом про небесное благодатство. Тому разом с хорами анёлов мы прославляем Тебе с радостью воскликаючи. Святый, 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 Бог всемогущий, небо и земля, полны славы Твоей, Милостивого, покорно просим и молим Тебе, праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаладную офиару. Складаем ей Тебе найперш за Твой святый католический костел. Будь ласкавы одорвать с упокоем, оховывать и однать, и кировать им во всем свете, разом со слугой Твоим, папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем и усіми, хто верно заховує і визнає католицьку і апостольську віру. Пам'ятай, Пане, про слугов Твоих, про Наталью, про всех медиков, всех хворых, и про всех тут присутных веру и отданность, яких Ты ведаешь. За их приносим Тебе эту оферу хвалы, и они так само и Тебе приносят за себя и за всех своих близких, за окупление своих душам, за надежду на спавление и уратование, узносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У єдності з усім Христом найперш з пошаною вспоминаємо благословенную завсёды Панну Марию, Мать Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а так само святого Юзефа, праведника на святейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Вартоломея, Матвея, Симона, Левуша, Лина, Клета, Климента, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лаврентия, Хризагона, Яна и Павла, Оску и Дамьяна и всех святых Твоих. За их заслуги и молитвы, нехай поучим, оховывая нас, Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим, гэтую оферу от нас, Твоих слугов, и от усей семьи Твоей. Заховай дни наши в Твоим спокоем, сбав нас от вечного осуждения и долучи до Твоих выбранных. Просим Тебя, Боже, мощью Своего благословления, освяти гэтые дары и учини их досконалую и милую Тебе оферу, как стали сены для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки Йон узяв хлеб у свои святые и достойные руки, подняв уже до неба, до Тебе Бога, Своего Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело Мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечері узяв келих, гэты пачесны келих у свои святые и достойные руки, знов Тебе подяку складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте с его все, бо это есть келих крови Моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов.
Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, мы слуги Твои, Твой люд святый, успоминаючи благословленную мукою воскресения, а так само хвалебные у небовшествия Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей с Твоих даров и шадротов ахверу чистую, ахверу святую, ахверу беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного избавления. Узглянь на її милостиво і спогадно, і ласкаво прийми її, як прийняв дари праведного слуги Твоего Авеля, ахверу патріарха нашого Авраама, і святую Ты беззаганную ахверу, якую принес Тобі найвышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебя, всемогутный Боже, загадай Своему святому анёлу, занести эту ахверу на Твой небесный алтарь, продавліча Твоей боской величи, как завсёды все мы, які удельничаем в этой ахвере алтаря, и приймаем наисвятейшее тело и кровь Сына Твоего, отрымали щедрое небесное благословение и ласку. Пам'ятай так само, Пане, про слугов Твоих, які дошли перед нами со знаком веры и святью спокоя. Просим Тебе, Пане, дай им и всем, кто споживает в Христе, пробывать вместе с утешением, светла и спокоя. Так само и нам, грешным слугам Твоим, які сподіваються на великую милосердность Твою, будь ласкавы, дать уделу едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Варнавом и всеми святыми Твоими. Уведи прочими на свою супольность, не для наших заслугов, але дякуючи Твоему пробачению. Праз Христа, Пана нашего. Праз якого Ты, Боже, усе гэтыя доброты неспынно ствараешь, освячаешь, оживляешь, благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христовым Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся ваша и хвала, празднуй все веки вечные. Называемся детьми Божьими, и не изъявляемся, кого осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, избав нас от всього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху,
и заховали усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавця нашего, Иисуса Христа. Благодарю богатства и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на віру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И слава Твоей. Передайте ближнім знак супокою. Вось барана Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не варты, как Ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Заповедь моя, любите один одного, як я любив вас, каже Пан. Целый
Добрый Боже, наполняй завсёды семью Твоих верников небесными дарами, и про заступничество святого апостола Матея, прими нас в вечное светло, где пробывают Твои святые, прос Христа Павла нашего. От с вами. Нехай благословить вас Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый.